Життя афонських монахів тепер можуть побачити усі охочі. Полотна єдиного художника, що допущений творити на Святій Горі, презентували в готелі «Інтерконтиненталь Київ». Олександр Каяс реставрує древній собор на Афоні, а сучасний побут монахів зображує на картинах. Це унікальна авторська техніка, яку він використовує, старі технології, змішування компонентів. І в картинах присутствує навіть афонський пісок. Афонські роботи доповнює українська ікона Святого Миколая 17-го сторіччя, яка до цього широкому загалу не представлялась. Цю експозицію присвячено саме цьому покровителю мандрівників та дітей. Тож нині підбили підсумки спільною з Олегом Скрипкою дитячого благодійного проєкту. Восени був великий дитячий бал благодійний. І ми зібрали кошти. Зараз ми ті кошти передаємо на обладнання дитячого кардіоцентру. І зараз, кажуть в «Інтерконтиненталь Київ», проєкт продовжуватиметься. Частина грошей від продажу картини коштовностей також підуть дитячому кардіоцентру.